В Антонінах Красилівського району збереглося понад десяток споруд графа Потоцького. Вони побудовані в стилі бароко та пізньої готики і зосереджені в центрі селища та використовуються досі. У гаражі Потоцького на 9 автівок зараз селищна рада і відділок поліції. Поряд розташовувалася електростанція, вона постачала електрику селищу і кільком десяткам підприємств графа. У канцелярії цукрового заводу – школа мистецтв. А в цьому будинку жив графський пасічник Лузінський, розповідає екскурсовод Ольга Савчук. Ця будівля є у приватній власності, і у ній проживали люди, потомки саме дідуся Лозінського. Найкраще з усіх збереглася в автентичному вигляді вілла над ставом. У ній було казино та житло для деяких працівників. На стіні вілли, як і на інших графських будинках, QR-коди для туристів з історією кожної споруди. У цій, на колишній вулиці Леніна, а зараз Графській 4, з 90-го року й досі мешкає Юрій, займає дві кімнати. Чоловік каже, да, графського казино ще не протікає, а будинок міцний. Більш-менш нормально. То він такий зверху, такий, знаружі. У віллі над ставом мешкали ще 5 сімей, в яких колишній місцевий житель Іван Кухта викупив квартири. Які були його наміри на віллу, розказує методистка Антонінської селищної ради Лілія Рибачук. Наскільки мені відомо, він хотів тут створити таку арт-галерею. Сьогодні в Антоніни приїжджає дуже багато художників, оскільки з різних куточків України, оскільки в нас є для них матеріал. А на місці тепер футбольного поля був маєток графа Потоцького на 165 кімнат з бронзовими скульптурами на вході, декоративною ліпниною, бібліотекою на понад 20 тисяч книг. Маєток спалили більшовики за 2 роки після жовтневого перевороту. Як він виглядав, можна побачити на світлинах у музеї Потоцького, як і інші фотографії, де відображене життя графа, його родини. Тут його улюблені мисливські собаки, їх він мав 500 і навіть вивів свою породу антонінського гончака. Крім близько 30 заводів і фабрик, Потоцький мав свій аеродром та залізницю. Її граф побудував після продажу діамантових копалень в Африці, звідки привіз екзотичних тварин, верблюдів і левів. А в цьому манежі об'їжджали молодих коней арабських та англійських порід. Лілія Рибачук каже, усі будинки резиденції ремонтувати як кому заманеться не можна, інакше їхня архітектурна і історична значимість втратяться. Намагаємося якомога більше подаватися на різні гранти, пишемо різноманітні проекти, аби це все зберегти. Один із проєктів, який отримав схвалення Державного фонду регіонального розвитку 3 роки тому – створення туристично-рекреаційної зони скверу Потоцьких. Головний спеціаліст сектору економічного розвитку Антонінської селищної ради Ірина Криворучко показує план, за яким наступного тижня будівельники розпочнуть роботи. Розробником даного проєкту було управління культури Хмельницької обласної державної адміністрації. За кошти Антонінської селищної ради була розроблена проєктно-кошторисна документація, успішно провели тендерні процедури. За словами Ірини Криворучко, проєкт вартуватиме 2 мільйони гривень, а впорядкований сквер, гадає, привабить туристів. Начальник відділу з питань туризму облдержадміністрації Ігор Петраш вважає. Туризм десь на задньому плані, і ми повинні це все показувати, ми повинні демонструвати якісь зразки, успішні зразки для того, щоб підтягувалися інші громади і все-таки могли якби реалізовувати свій потенціал туристичний. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.